Свобода слова на каналі ICTV. Я запрошую до центрального мікрофона народного депутата України Сергія Лещенка. А тим часом нагадую, що сьогоднішнє запитання до глядачів у студії і онлайн-глядачів. Чи має вплив громадськість на боротьбу з корупцією в Україні? Пане Лещенко, до вас у мене інше запитання. Відомо, що стосовно вас триває перевірка НАЗК з приводу 9 тисяч гривень, які ви отримали у 2015 році і ще за 3 лекції перед студентами Києво-Могилянської академії. Ця перевірка триває до цих пір. За вас вступився пан Рябошапка, член НАЗК, який сказав, що це викладацька діяльність, яка не заборонена законом. Але йому поперек виступила очільниця НАЗК пані Корчак, яка сказала, що пан Рябошапка не має права коментувати взагалі цю ситуацію, оскільки він, виявляється, написав заяву, що не буде як член НАЗК коментувати і втручатися в будь-які справи НАЗК стосовно вас, як Сергія Лещенка, бо це буде конфлікт інтересів. Поясніть, будь ласка, який конфлікт інтересів між народним депутатом Сергієм Лещенком і членом НАЗК паном Рябошапкою? Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, гості в студії. Для початку поясню, про що йдеться. Йдеться про те, що ми втратили Національне агентство запобігання корупції або НАЗК як незалежний орган. Це перетворилося на філіал адміністрації президента, який виконує дріб'язкові доручення Порошенка, його оточення щодо розправи та помсти з людьми, які борються з корупцією в Україні. Національне агентство запобігання корупції має дуже сумну історію, тому що з самого початку його намагалися поставити в стойло, і коли його створювали ще в 2015 році, з самого початку створили фальшивий номінаційний комітет, коли фальшиві антикорупційні організації давали один одному рекомендації, при цьому ці організації існували лише на папері, були зареєстровані в зоні АТО на окупованих територіях. Потім вони сформували начебто з'їзд делегатів, які сформували номінаційний комітет з людей, які були повністю заангажовані. Лише завдяки Віталію Шабуніну та громадським активістам, які про це говорили вголос, Європейська комісія сказала, що ми це вважаємо тотальним зрадою всіх принципів боротьби з корупцією, і перезапустили цей конкурс. Але далі було гірше. Минулого року на Новий рік приймали бюджет, і тоді за вказівкою адміністрації президента бюджетний комітет, який очолює член блоку Порошенка, виніс на голосування проект, яким взагалі скасував електронні декларації на 2016 рік. Знову Європейська комісія сказала, що це порушення всіх домовленостей по безвізовому режиму. І потім, як в лихоманці, назад все відкручували. Приходить березень місяць, ще один депутат від БПП, який входить до інформаційного штабу адміністрації президента, виходить на трибуну і собі так під носа бубнить законопроект, який ніхто взагалі не чує. Його голосує Верховна Рада. Я не голосував, зразу скажу, але голосують, навіть не читаючи суті, просто довірившись депутату, який взяв і скасував кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях. Просто отак от прочитавши під носа собі кілька абзаців законопроекту, який взагалі не мав права в такому режимі слухатися, і такі поправки вже не могли ставитись на голосування. Знову Європейська комісія виходить з заявою, сказала, що безвізовий режим ви ніколи за це не отримаєте. Ми, до речі, це вже до теми, чому ми досі не їздимо без віз з Європи, тому що така була клоунада з всім цим процесом відбору. Приходить літо минулого року, і ще один орган підконтрольної адміністрації президента, Держспецзв'язок, каже, а ми не дамо сертифікат. Ви пам'ятаєте, можливо, ці всі дебати. Зрештою, НАЗК запрацювала, але це стало повністю лялькою в руках адміністрації президента. Що стосується голови цього органу, можливо, ви не звернули уваги на фразу пана Віталія, я повторюю її вголос. Керівник цього органу отримує 200 тисяч гривень зарплати щомісяця. Щомісяця. За що? За те, що вони зводять політичні рахунки, за те, що вони не перевірили жодної декларації, де були задекларовані, ви можете пам'ятаєте, знову ж таки, шок для всієї країни, там склади грошей, там були якісь золото камазами, там декларували якісь маєтки на всіх узбережжях від Франції до гірськолижних курортів там, і все так далі. Ці люди не перевірили жодної декларації. Вони займаються тим, що прийшли до Центру протидії корупції, запитали, чому вони мені заплатили за лекції в Києво-Могилянській академії. Сьогодні нове повідомлення, ексклюзив для вашого ефіру. Український католицький університет – це вуз, який розташований в місті Львові, надзвичайно поважна установа, приватний навчальний заклад, який був створений Борисом Гудзяком, і який є найкращим українським журналістським факультетом, де я працював за сумісництвом. Сьогодні вони отримали вже друге звернення від НАЗК, вимагаючи пояснити про мої лекції, які я читав для
факультету журналістики. Вимагають надати всю документацію стосовно мене, картку обліку, робочу програму, журнал обліку, академічної групи, конкретний зміст навчальної дисципліни, обсяг її вивчення і так далі. Оце за чим бігає орган, де керівник отримує 200 тисяч гривень, а співробітник, навіть не член НАЗК, а співробітник, який це пише, 130 тисяч гривень, він отримав за грудень місяць зарплати від платників податків. Це те, що ми маємо сьогодні. Узурпацію правоохоронних органів в руках адміністрації президента та оточення президента, як Кононенко і Грановський. Є такі двоє. Ви сказали, що це вже друге звернення до УКУ, а перше коли було? Перше було тиждень тому, вони так само вимагали надати всю інформацію по мені. В другому вони уточнюють, що крім договору, вони вимагають всю навчальну програму і так далі. Мені від цього смішно, тому що, напевно, це дуже велика честь бути в такому статусі людини, якій система оголосила війну і намагається закрити рота за викриття корупції. Але все-таки, чому повертаючись до мого запитання, який конфлікт інтересів у вас конфлікт з паном Рябошапкою? Пані Корчак, людина, яка отримує 200 тисяч гривень зарплати щомісяця за цю фікцію, вона збрехала. Пан Рябошапка написав про конфлікт інтересів не між ним і мною, не між ним і мною, а між ним та іншою особою, яка є заступником міністра юстиції і нещодавно обралась на іншу посаду. Просто вона не розібралася, можливо, в силу якихось особистих причин, повідомила неправду всій країні. У нас немає жодного конфлікту інтересів. Далі. Що стосується узурпації правоохоронної системи, то ми маємо на сьогодні СБУ, спецслужба, яка підпорядкуванні першого заступника глави пана Демчини повністю під Кононенком та Грановським. Генпрокуратура, де діє департамент Кононенка-Грановського, який займається політичними замовними справами і справами, де є особистий бізнес-інтерес президента Порошенка. Державне бюро розслідувань, новий правоохоронний орган, де конкурс закінчується, фаворит, співробітник цього департаменту Кононенка-Грановського з Генеральної прокуратури, тобто людина, яка зараз вже працює повністю з владою, і вона має найвищий рейтинг бути обраним на цю посаду. НАЗК, я зараз в фарбах описав, як вони перетворилися на замовний орган. Я навіть не можу, знаєте, я не буду на себе послатися, відкрити «Дзеркало тижня», незалежне видання, яке повідомило, як одного з членів НАЗК на прізвище Радецький по дзвінку викликали в адміністрацію президента. Він, як за викликом, побіг туди, йому там дали вказівку скласти на мене протокол про корупцію. Через кілька днів цей протокол вони стряпали. Зараз він слухається в Печерському суді Києва. В середу буде слухання. Я запрошую всіх дипломатів, всіх міжнародних спостерігачів, громадські організації приходити і дивитися на цей цирк, як виглядає українська вендета за боротьбу з корупцією. Ну і спеціалізована антикорупційна прокуратура – ще один орган, який ми можемо втратити, тому що керівник цього органу, пан Холодницький, про якого згадував колега, вибачте, незалежний громадський активіст Віталій Шабунін, він розповідав, як вони відмовлялись погоджувати підозри пану Охендовському, як вони блокували справу по Коломойському і Державіаслужбі компанії МАУ, яка не платила велику частину зобов'язань перед бюджетом і так далі. Це робиться дуже простою метою. Тому що влада – це дуже приємний спосіб провести життя, набиваючи кишені грошима платників податків, бюджетними грошима. І, звичайно, ніхто від влади від корита відриватися не хоче. Через 2 роки будуть вибори президента. І та правляча верхівка, яка зараз засідає, вона нікуди не хоче йти. Для того, щоб перемогти на виборах, їм треба сформувати повністю підпорядкований силовий блок під себе. Це дуже прості рецепти, які ми бачили в часи Януковича. В принципі, всі зрозуміли, що так можна легко контролювати всю політику, і зараз це робиться. Крім того, що я перерахував, ще є Конституційний суд, де половина складу людей, вони Януковичу давали можливість узурпувати владу. Ці люди на гачку слідства, вони ходять під статтею Кримінального кодексу за те, що вони Януковичу віддали владу в руки, і вони досі здійснюють правосуддя як найвищий орган, і їх ніхто не поміняв. Розуміло. І Центральна виборча комісія, де люди вже 2 роки пересиділи свій термін, вони вже продукт, який добіг кінця, і вони досі працюють і рахують голоси на виборах. І це українська влада в сучасних реаліях. Пане Лещенко, є запитання, пан Якубін? У мене таке питання, я думаю, що багатьом нашій країні це цікаве буде питання. Дивіться, ви були свого часу одним з ініціаторів гучного скандалу, який має міжнародний резонанс, пов'язаний з Полом Манафортом. Так? І ви казали, що після цього скандалу Дональд Трамп вже не буде президентом Сполучених Америки. Тепер ми бачимо, не дуже багато чуємо, що ж далі відбувається з розслідуванням, так? Пов'язаним з цими коштами чорної бухгалтерії партії регіонів, з Манафортом. Чи відбуваються ці розслідування, чи не відбуваються? Можливо, ви проясните нам. Я думаю, що на це питання повинні відповідати органи, які це кримінальне провадження реєстрували. Це Національне антикорупційне бюро,
Ви знаєте, що до НАБУ колишній заступник глави СБУ пан Трепак передав майже 1000 сторінок чорної бухгалтерії, тобто рукописних записів про те, куди витрачалися брудні гроші Януковича, на політику, на хабарі, на все. І там було 22 записи відносно Манафорта на суму 12,7 мільйона доларів. Це відповідальність НАБУ, що вони будуть робити з цієї справи, з цими документами. Факт залишається фактом. Ці документи всі в відкритому доступі, всі можуть побачити прізвище Манафорта. Я вважаю, що сам новообраний американський президент зробив правильне рішення, коли усунув цю людину зі свого виборчого штабу. Можливо, завдяки цьому він і переміг. Дякую. Пане Москалюк. Пан Сід, до вас дуже одне маленьке, коротеньке питання. Скажіть, будь ласка, коли народні депутати голосують за збільшення собі заробітної плати, чи не буде в даному випадку конфлікт інтересів? Я розумію, безумовно, що є положення Конституції України, які говорять, що депутати не несуть відповідальності за рішення, які вони приймають в стінах Верховної Ради, але по факту саме безпосередньо того, що розуміється під поняттям реальний конфлікт інтересів, який це поняття, яке існує в межах закону України про запобігання корупції, по факту воно так виходить. Ви так не думаєте? Я думаю, що підвищення зарплати депутатам востаннє відбувалося в 2005 чи 2006 році, коли було затверджено на рівні, який є зараз. Тільки депутати минулих скликань, деякі з яких присутні в цій студії, вони отримали по 3 тисячі доларів, а зараз депутати отримують 600 доларів. І, звичайно, це не є аргументом на користь, чи підвищувати, чи піднищувати, чи понижувати, але зарплати не мінялися. Депутат затверджують кошторис Верховної Ради, він визначається щорічно в певному обсязі, і там цифри не змінні, зарплата депутатів не міняється. Хто розповідає ці качки, він просто намагається зіграти на емоціях глядачів. Зарплата, яка була, така і залишається. Але саме по собі рішення, воно є свідченням наявності конфлікту інтересів, як ви вважаєте? Рішення, щоб було прийнято, голосували за це рішення? У нас, дивіться, щодо конфлікту інтересів є спеціально створений антикорупційний орган, який називається НАЗК, про який ми багато говоримо, який навіть не знайшов жодного співробітника з зарплатою 200 тисяч гривень, щоб прийти на ефір і розповісти про те, чи є тут конфлікт інтересів, чи немає, і про інші справи. Це їхня прямий обов'язок визначати конфлікт інтересів. Що Дякую. Стосується питання зарплат, я вам відповім. Вона незмінна, і це тема, яка вкидається в суспільство штучно з метою породити недовіру до тих людей, які намагаються проводити реформи, нечисельна група депутатів, і які займаються боротьбою з корупцією. Дякую, пане Гримчак. Знаєте, от сьогодні прийшло повідомлення, що за поданням Генеральної прокуратури рішенням суду будуть перевіряти декларації 9, по-моєму, депутатів. ДФС перевіряє. І ви знаєте, я вже прочитав, що всі вони розповідають, майже всі, за невеликим виключенням, вона розповідає, що це політичне переслідування. Хоча там люди з усіх майже фракцій. І хоча я не почув відповіді, що ж треба зробити краще в НАБУ, може ви мені відповісте? Да, бо я прошу, я не закінчу. Угу. Дякую. Тому що я от чую, що от політичне переслідування і все інше. Ну так хай перевірять. А ви скажете, вийдете і виграєте всі суди. І всі будуть посрамлені ваші супротивники. Ну хіба не так? Або прийдете до Європейського суду. Ну ви виграєте. Бо на сьогодні видається таким чином. Знаєте, тільки щось почалося, ми тут же прапор розгортаємо і кричимо, нас переслідують за політичні мотиви. Хоча от я, наприклад, так досі і не розумію, чому НАБУ не відкрило кримінального провадження по вас особисто, а перевірило якимось іншим чином. От може їм треба спочатку виконувати кримінальний кодекс, а потім досягати результату, який сьогодні ніхто в цьому залі не бачить. Дякую. Це складна дискусія фахова. Я думаю, що глядачі не до кінця в курсі законодавства і так далі. Закон про НАБУ дозволяє їм проводити перевірку, не реєструючи в реєстрі досудових розслідувань провадження. Перше. Єдиний, про кого я це чув. Друге, я так, не хочу відповідати за НАБУ, тому що в них є так само люди з високими зарплатами, які уповноважені ходити на ефіри, розповідати про досягнення і зради і так далі. Що стосується покращення, я скажу одне. Всі правоохоронні органи, незалежно НАБУ, це НАЗК чи Генпрокуратура, їх можна покращити, якщо там відріжуть телефони адміністрації президента, сотки, десятки, прямий зв'язок з президентом, прямий зв'язок з судовою системою. Якщо це будуть незалежні органи, які будуть існувати просто, окремо і незалежно, для цього ми створювали їх. Для цього в НАБУ
справді високі зарплати, щоб вони були незалежними. Для цього антикорупційні прокурори отримують теж під 100 тисяч гривень, щоб вони були незалежними, а не щоб вони бігали на Банкову, узгоджували там, які справи відкривати, кого тиснути, і які провадження мають пріоритетність. Єдиний спосіб це побороти – це відрізати телефони урядового зв'язку і забути дорогу в адміністрацію президента. Дякую, пані Дрік. Знаєте, тут, власне, було кілька тем піднято, які, я вважаю, дуже важливо прокоментувати. Що стосується конфлікту інтересів і того, як НАЗК виконує свою роботу. Ми аналізували, я зараз не захищаю пана Лещенка, я просто кажу, що ми аналізували його справу, а також інші справи, які перевірялися НАЗК, конкретно з конфліктом інтересів або адміністративне правопорушення. Так от, очевидно, що НАЗК використовує подвійні стандарти. Ці подвійні стандарти, наприклад, проявляються в тому, що НАЗК не чинить всіх необхідних дій, наприклад, не витребовує всіх необхідних документів для того, щоб прийти до висновку, чи є там підстави для застосування відповідальності, чи ні. Ми порівнювали, наприклад, справу Сергія Лещенка, яку вони розглядали, і справу міністра Данилюка. Це, як ви знаєте, прекрасно, це частина команди президента. Так от, справи, в яких для нас все було очевидно, чомусь в випадку НАЗК призвели до зовсім різних висновків. В першому вони вирішили, що є порушення, хоча не вчинили всіх необхідних дій для того, щоб це довести. В другому вони вирішили, що там немає порушення, хоча було очевидно, і це публічна була інформація, що там таке порушення є. Тепер, що стосується от того, що ви згадали про Генеральну прокуратуру, яка сьогодні заявила про те, що вона перевіряє декларації. По-перше, мова не йде про перевірку декларації. Мова йде про несплату податків. Це треба розуміти. Сама по собі несплата податків... Ні, це важливо. Це важливо, тому що це важливо, тому що це показує, що Генеральна прокуратура займається а не своєю справою, б це не має під собою ніяких інших підстав, окрім як піар. Фактично, це дуже серйозна річ. І це єдине, де є реальний розрив між доходами. І сплачені. Так. І от тут можна спіймати. Пане Володимире, для цього був створений спеціалізований орган. Він називається НАЗК. Ці люди були найняті на роботу з цією метою. Їм виділили приміщення, і вони мають перевірити відповідність доходів і видатків кожного чиновника, який найняті на роботу платниками податків. Що стосується несплати податків, це взагалі інша історія. І це робиться, відверто кажучи, з однією метою. Тому що генпрокурор Луценко хоче отримати черговий інформаційний привід, і він вирішив перевіряти тепер на несплату податків декларації чиновників. Замість того, щоб займатися справами, які йому прямо належать за підслідністю і відповідальністю. Це справи Майдану, скільки покарано нас вбивць на Майдані, скільки покарано оточення Януковича, скільки повернуто активів. Я задам питання Горбатюку, хто уклав угоду зі Злочевським, чиновником уряду Януковича, проти якого була порушена справа в Лондоні в 2014 році, і де було арештовано майже 30 мільйонів доларів. І зараз він, виявляється, підписав мирову угоду з Генпрокуратурою, зняти з усіх міжнародних розшуків, і тепер насолоджується спокійним життям і має вже всі можливості повернутися в Україну і тут далі будувати свій бізнес. Людина, яка працювала все життя на державній службі. Цю людину в Україну поверне саме Луценко, бо його підлеглі підписали цю угоду. Коротка репліка. Коротка репліка про наступне. Справу проти Злочевського закрили в Лондоні. Перше, почекайте, я кажу, ви мовчіть. Пане Шабунін. Бо ви хам відвертий, який не вміє... Пане Гримчак, спокійніше, будь ласка. Пане Шабунін, у вас буде можливість на репліку. Ну, все нормально, всі мають право. Так от, вона була закрита на сьогоднішній день. Знову ж таки, 212 кримінального кодексу, статтина... Пане Шабунін, статтина, у вас буде можливість на репліку. Частина 4, згідно якої, якщо людина доплатить, і там звинувачується в Україні не пан Злочевський, а пан головний бухгалтер цієї контакти. Добре, що не сторожа звинувачують. А тепер я підтверджую повністю, пан Гримчак правий. Законодавство невиплату податків не відповідає власник. Це перше. І друге. Сьогодні є право в НАБУ по Злочевському. Немає. Результат є, шановні. Так. Поцікавтесь. Ви ж там працювали, піарник. Бо я хочу підтвердити. Пан Гримчак правий, повністю правий. Справу закрив Лондонський суд. Тільки пан Гримчак не каже всієї історії. А вся історія полягала в тому,
що коли зібрався Лондонський суд на своє слухання, адвокат Злочевського приніс такого маленького листа на піваркуша Генеральної прокуратури України часів Яреми при президенті Порошенко. Ні, за підписом слідчого в справі, який був підпорядкуванні панів Герасимюка і Заліска. Не треба, я цю справу дуже уважно вивчав. Також цей слідчий Генеральної прокуратури України 2014-15 роки. Вже часи Порошенка. Цей слідчий. Там от три абзаци тексту, взагалі малюсенький текст. Але там написано: «Шановний адвокат пана Злочевського, інформую вас, що ваш клієнт ні в чому не винний. Жодних підозр йому не висунуто. Жодних кримінальних обвинувачень проти нього в Україні немає. Він є чистим перед законом. Цей лист датований, дай Боже пам'яті, чи 1, чи 2 грудня 2014 року». 15-го року, вибачте. Перший, початок грудня. В кінці цього місяця, через 3 тижні, вже проти Злочевського висувається підозра. Тобто Генпрокуратура дала цю індульгенцію Злочевському за 3 тижні, як вона його звинуватила в цих злочинах. Але цих 3 тижнів було достатньо, щоб цього листа перекласти англійською мовою, відвести Лондонський суд і показати в суді судді, і сказати: «Ви бачите, в Україні немає жодних претензій. Тут слідчий сказав, що він в чому не винуватий». І суд сказав: «Ну раз в Україні немає, то чому ми маємо в Лондоні судити іноземних громадян? Нехай звучає країна, яка до якої вони належать». І справи в Лондоні справді закрили. І це був типовий злив кримінальних справ, яких було після цього десятки. По Іванющенку, який, можливо, громадяни не знають, що він в Монако зараз. Він спочатку жив перший час на узбіччі там десь в Москві. Потім він тут домовився. Суддя Чаус, який відомий тим, що в нього з Грановським прямий зв'язок, зняв його з міжнародного розшуку, і це вже тягнеться рік. Він знятий з міжнародного розшуку, і Іванющенко не перебуває завдяки українським зрадникам в правоохоронних органах в міжнародному розшуку. Дякую. Так само обіцяна і інші соратники Януковича. Пана Шабуніна, коротко, будь ласка. Через оцю аферу прокурора Яреми ми втратили розмороженими в Британії 23 мільйони фунтів стерлінгів. Це приблизно 600 мільйонів гривень. В результаті геніального розиску пана Луценка бюджет компанії Луценка повернуло 180 мільйонів. Ну, арифметика нормальна, да? Там 420 мільйонів наших втрат, які здобув собі Злочевський. Я нагадаю, що в серпні пан Луценко світився на камерах з схемою, яка вкрав Злочевський мільярд. В підсумку цього всього світіння він вивели через перекваліфікацію справи. Він виведений з-під будь-якої підозри. І все, що загрожувало бухгалтеру. В підсумку Луценко легалізував одного з найбільш корумпованих міністрів, пана Януковича. І компанія «Борізма» офіційно подякувала пану Луценку і Генпрокуратурі за співпрацю. І ми щиро дякуємо пану Луценку за цю ефективну роботу. Я скажу більше, ця схема зараз буде по Бойку застосована. Ви знаєте, що в нас була скандальна історія про вишки Бойка, коли в часи Януковича компанія «Нафтогаз», яка перебувала в підпорядкуванні міністра Бойка, уклала угоди в компанії ризьких бомжів. Тобто два бомжа в Ризі складали компанію, вони насправді там не були власниками, власниками були українські корупціонери. Але в них купили установку для буріння нафти і газу з шельфу Чорного моря з переплати 150 мільйонів доларів. Це відомо всьому світу як вишки Бойка. Дякую. Зараз пан Луценко це називає вже не вишки Бойка, це вже вишки Кацуб. І проти Бойка у нас немає жодного провадження, жодної підозри. Готується все, щоб Бойка шляхом маніпуляцій на рівні Генпрокуратури вивести з-під удару назавжди. Щоб він зміг відповісти на ці всі звинувачення, та ми не проти його запросити і дуже сподіваємося, що він якось прийде, і ми зможемо це з його присутністю обговорити. Дякую, пане Лещенко. Я сподіваюся, у вас є ще якийсь час з нами побути. Так, звичайно, дякую. Сергій Лещенко, народний депутат.